слова. Одне Юра жалію, що музичканці України нагадую у 2002 році, за яку я боровся. Зараз я хочу продовжити його боротьбу і закликаю всіх вас, і воїнів-десантників, приїжджайте в Київ. І хочу почати вам вірша, якого написав. Хіба винен я, що українець не татарин, не чех, не москаль? Хіба треба мені чогось більше, коли те, що моє ще не взяв? Те, що дід мій не взяв у могилу, те, що батько йому передав, і фашист не стоптав, і не виліз москаль кров'ю омив, і сплював. А сьогодні наш брат, що при владі, ну а може не наш вже, не брат, все продав, все, що можна продати, і за неї, за земленьку взяв. І повинні ви, що українці, що кричати завжди треба. Так, хіба треба нам чогось більше, коли свого не можемо взяти. Слава Україні! Героям слава! Ніхто крім нас! Доброго дня, Майдан! Слава Україні! Слава героям майданів! Не тільки в Києві, а по всій Україні. Хочу звернутися до вас від усіх офіцерів України і сказати вам, що армія з народом. Є таке присів'я: солдат дитину не зганьбить. І те, що відбулося вчора, це наче німецька окупація. В 4 часи ранку ми об'явили війну і Київ бомбили. Оце так і відбулося. Побили наших дітей. Ми, офіцери, прийняли присягу на вірність народу і вітчизні. І ніхто із нас від своєї присяги не відмовився. Ми стоїмо на святому місці, на Михайлівській площі, де церква, де наша віра. Ми захищаємо кожного із вас. Ми інформуємо вас, що ми з вами, що ми збираємось, об'єднуємося. Є девіз: розділяй і властвуй, як робить влада. Наш девіз: об'єднуйся і дій. Завтра ми збираємо всіх офіцерів на офіцерські збори в нашому будинку офіцерів на 10 годин. Всі офіцери, яким не байдужа доля країни, мають прийти і виконати свій обов'язок. Захистити народ, захистити кожного з вас, наших дітей. Так далі жити не можна. Слава Україні! Героям слава! Дякую! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! А ось і Андрій Парубій з нами! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто простояв тут ніч! Слава тим, хто долучився! Тим, хто підходить зараз на наш Майдан. Товариство, головна наша група збирається біля пам'ятника Тарасу Шевченка. Наші колони підуть одна на зустріч іншій. Ми починаємо формувати колону через 10 хвилин. В 11:10 починаємо формувати колону і виходимо в 11:20. Як буде виглядати наша колона? Я звертаюсь до нашої групи самооборони. Колона буде вирушати в тому напрямку. Попереду буде йти наша агітаційна машина з озвучкою. Справа будуть йти хлопці правого сектору вздовж колони. Зліва будуть йти наші загони самооборони і прикривати людей. Наша колона буде вирушати цією вулицею. Машина буде виїжджати, я буду з мегафоном і я буду говорити, як ми будемо рухатися. Ми рухаємося на зустріч, там об'єднуємося і однією величезною колоною спускаємося на Хрещатик, а звідти на Майдан Незалежності. Повернемо наш Майдан. Він оточений периметром. Там стоїть Беркут. Але ми прийдемо
на наш Майдан. Зараз ми ще дзвонимо до своїх друзів, до своїх знайомих, щоб вони збирались або біля пам'ятника Шевченка, або тут, на Михайлівській площі. Ми закликаємо: Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Сьогодні день нашого наступу. Сьогодні ми переможемо! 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 Коли буде формуватись колона, я вийду і оголошу тут з трибуни. Прошу бути дисциплінованими, йти організованою колоною, не вибігати вперед, намагатись не відходити в боки, щоб ми йшли організовані і захищені. Слава Україні! Захід і схід, об'єднуйся і дій. І схід, об'єднуйся і дій. Об'єднуйтесь і дій. Так, ну що ж, громада, 11 година, у нас так гарно хлопці співають, дівчата співають. Давайте заспіваємо наш гімн України. Запросили мене заспівати гімн УПА, десь гімн України. Там є ти купець, але ми завжди зазвичай співаємо один. Я знаю всі ти, але нема часу співати. Другий, так? Добре, добре. Ворогів і
ми йдемо, тобою життєвому тверді міцні, не зламімо граніт, поплач недав, свободи ще нікому, а хто борець, той забуває світ, поплач недав, свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не буде вже ні чварів, ні незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаємо ми український навіть свій. Веде нас бій борців упавши, слава для нас закон, найвищий то приказ. Соборна українська держава, вільна міцна, вітчану по Кавказ. Соборна українська держава, вільна міцна, вітчану по Кавказ. Слава Україні! Слава! Друзі, зараз ми всі поступово, організовано почнемо будувати нашу переможну колону. Скажіть, будь ласка, мене добре видно? Я спеціально, бачите, от таку кепку одягнув червону. Тепер я хочу, щоб ви побачили і почули, і знали тих людей, на кого ми орієнтуємося при формуванні нашої колони, для того, щоб організовано рухатись назустріч нашим головним силам. Наш незмінний комендант Майдану, народний депутат України Андрій Парубій. Мужня Тетяна Чорновол. Громадський діяч і наш побратим соратник Ігор Луценко. Всім відомий, прекрасна людина, історик, також громадський діяч Володимир В'ятрович. І я людина, голос котрої вам вже добряче набрид, Зоряч Киряк. Слава Україні! До бою готові! Налаштовані рішуче! Надаю заключне слово Ігору Луценку, Валік, а потім Володимир В'ятрович, Андрій Парубій оголосить наші наступні дії. Ігор Луценко, зустрічайте. Дякую. Друзі, вчора наша мрія називалась євроінтеграція. Вчорашнього дня у неї стало інше ім'я. Тепер її зовуть Революція! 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 Друзі, ми маємо не дати нікому схибити сьогодні, бо сьогодні унікальний шанс. Янукович дав слабину. Такого з ним не бувало ще ніколи. Він бреше, як дитина, котра зробила капось. Але ми розуміємо, хто командував цими звірями, котрий побив учора наших побратимів, так? Тому ми ніщо не пробачимо. Тому ми зараз ідемо і будемо стояти до перемоги. І будемо вимагати від наших лідерів стояти до перемоги. Все, ми зараз збираємося і будемо єднатися з тими нашими побратимами, котрі збираються біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. З цього святого місця ми будемо йти і будемо стояти, аж поки не переможемо. Аж поки ми не змінимо цю владу і не тільки прізвища, а й цю систему, котра дозволяє звірям бити мирних людей, так?
Друзі, ходімте рядами, ходімте вперед. Слава Україні! Дякуємо Ігорю, а зараз ще трошки підбадьоримося. Київ, вперед! Україна, вставай! Київ, виходь! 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 Україна, вставай! Все прекрасно! І я бачу, що настрій у нас справді переможний. Ще кілька слів хоче сказати наша Тетянка Чорновол. Зустрічайте! Спочатку невелике оголошення. Треба підтягуватися ближче до сцени, щоб нам було швидше, оперативніше формувати колону. І тепер найголовніше. Ви знаєте, тут заборонена акція в центрі Києва сьогоднішнього дня. Вони підтягнули бульдозери на Майдан, лісобудівельну техніку, яка, до речі, псує ту плитку, яку клали за наш славу кошт. Вони використовують суди, вони граються з різними законами, за якими наших хлопців і дівчат закривають перевіддя, за якими Янукович посилає верхів на людей. Але зрозумійте найважливіше, коли закон стає несправедливим, справедливість стає законом. Закон тут, справедливість тут. Ми йдемо в авангарді справедливості, і ми сила. Я вам хочу розказати ще одну історію, наскільки вони слабкі. Вчора ввечері, вночі навіть, за мною був величезний кінь. Певно, фіксували машин 10. Я не знаю, які в них були плани. Але мені вдалося відірватися. Я думаю, тому що ті, що слідкували, спеціально відпустили. Тому що насправді правоохоронні органи це все розуміють. Вони насправді з нами. Тому я вас закликаю, коли будуть протистояння, не каліште їх. Вони виконують наказ, але їм трошечки не вистачає, щоб перейти. Ми повинні все зробити, щоб вони перейшли на нашу сторону. Протистояти можна, витися можна, показувати силу можна, бо вони поважають, словики поважають тих, які мають можливість протистояти. Але не калічити. Ми повинні зробити все, щоб вони перейшли на нашу сторону. І вони перейдуть, я в цьому впевнена. Головне, щоб ми були єдині. Головне, щоб ми пам'ятали, що свобода і батьківщина – це понад усе. Що ми можемо завдати такого удару владі, що завдати Януковича ми не побачимо, не знайдемо. Він просто пропаде. Народ – сила! Народ зможе! Україна переможе! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, підтягуємося до сцени. Я хочу зробити невеличке оголошення, верніше, це скорше прохання. Дуже потрібен один мегафон. Чи є у когось один мегафон? О, один мегафон у нас. Ну, бачите, казки в нас є, мегафонів нема. Ну, буває таке, але нічого. Головне, щоб ми були живі, здорові і налаштовані рішуче. Значить, шановні друзі, зараз, будь ласка, підтягуйтесь трошки ближче до сцени ті люди, які стоять трошки поодаль. Далі, коли ми почнемо формувати колонну, я дуже прошу ні в якому разі не робити толкучку. Ми вибудуємо першу лінію і за нею акуратно, організовано вишиковуємося і рухаємося по вулиці Володимирській до вулиці до бульвару Шевченка. Гасла «Зеку гет» дуже вітаються. Зеку гет! Зека гет! Зека гет! Зека гет! Зека гет! Зека гет! Зека гет! Зека, гей! Зека, гей! Зека, гей! Зараз я передаю мікрофон Андрію Парубію, котрий розкаже всім нам наші наступні дії. Слава
Слава Україні! Зараз я хочу закликати всіх, хто нас чує, бо стоїть багато людей позаду, багато БМЗС, багато по периметрі біля Михайлівської. Зараз ми всі підходимо сюди на Майдан. Ми збираємося з різних куточків сюди на Майдан. Зараз перший виїжджає наш автомобіль. Ви чуєте мене? Зараз автомобіль виїжджає на приїжджу частину і чекає нас. Попереду нашої колони їде автомобіль. Орієнтуємося на білий автомобіль, який буде їхати попереду. Вони виїжджають на приїжджу частину, ми за ними починаємо вишуковуватись. Нагадую, справа йде, правий периметр, зліва йдуть наші хлопці самооборони в касках помаранчевих. Вони йдуть по боках для того, щоб в разі нападу зробити перший захист, для того, щоб в разі нападу взяти на себе перший удар. Потім ми, я наголошую, повільною ходою вирушаємо до пам'ятника Шевченкові. І тому я прошу наш автомобіль готовий виїжджати, хлопці. Зараз ми віддаємо службу. Товариство, ми переходимо зараз на мегафони останні, бо ми озвучення віддаємо машину. Запам'ятайте останні вказівки. Попереду їде пушек, ми поступово йдемо за ним. Ми будемо керувати мегафонами. Нас не буде чути аж так добре. Тому що мегафон так не тягне. Тому ми подетально описуємо наш план. Тем за нашим бусиком об'єднується колоною від пам'ятника Шевченка. І ми входимо на Хрещатик. Ідемо на Майдан Незалежності. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І ще раз! Переможемо! Починаємо формувати колону!
Стань біля машини, щоб ніхто не сів. Добре. Ножик, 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 ножик. Люди, зараз ми будемо з трансляції робити екшн-камеру, яка буде їхати на машині. Отій. І буде їхати перед колоною. Все, зараз трошки буде смикатись і таке все, але досить швидко ми будемо їхати знову. Ми в ефірі. За робочі моменти, сорі. Наводь поки що на когось. Отак, щоб типу було. Лишаємо. Все руками буде нести, туди буде нести хтось. Так, тримай свого боку.
Обходь камерою туди, я зараз зрізу. Що тримати? Оце тримай, тільки щоб оця штука не випала. Так, оце основне, тримай, щоб не випало. Тримаю. Генератор виключати? Якщо нікого не буде, то виключати. Стоп, це треба догори. Зараз, я це взагалі з ним виключу. Поклади його на УПС. Так, тримай. Я тримаю, нормально. Зараз. Може я буду це тримати. Ага. Це треба тримати, щоб воно не випало. Обережно. Так? Ага, так. Давай. Це вже з'ємний. Не рухай обережно взагалі цей. Так, дивись, картинка пішла? Отут. Я не бачу. Ні, нема. Ні, пішла. Знак оклику. Так. Тримай. Тримай і це тримай. Це пильнуй, щоб не роз'єднувало. Від'єдні дубки, гноти і погасити. Картинка є, нормально все. Ідем. Ні, камеру поки сюди. Сюди давай. Та не цей. Просто стій тут з камерою. Отак, в такому порядку. Під час вещаю? Так, так, ми в онлайн пишемо. Хто буде знімати? Давай я. Залізай сюди перше. Я отак. Так. Я отак взагалі сів. Як хочеш сідай. По-турецьки, давай, да? Так. О. Отак. Так, якщо камера гасне, натискаєш цю кнопочку, вона сама стартує. Ну, так, обережно. Взяв. Ну, от тут, дивись, картинки немає, значить щось повисло. Я зрозумів. Їдеш і коментуєш голосно-голосно. Зараз. От воно лежить. Народ, сподіваюся, все нормально. Дай мені сюди. Картинка є, добре, ти будеш цей. Якщо ти моніториш, то будеш набирати, якщо зникла. Добре, добре. Окей, чудово, поїхали. Хтось іде поруч з машиною. Давай я. Матюхально. Ми повільно їдемо. Показуй поки там людей. Ось, це твій зі мною зв'язок. Якщо треба повільніше, швидше, то воно буде кричати.
Натискаєш, ну ти знаєш, коротше. Ну що ж, ми починаємо трансляцію в онлайні ходу. Як ви бачите, люди з Михайлівської площі почали переміщатися в сторону пам'ятника Тараса Шевченка. Так, все, ми рушаємо. Виїжджаємо попереду, як ти казав. Виїжджаємо попереду, як ти казав. Ван, можна виїхати тудою по колу, там же вже вікна. Вон, біля світлофору, так. Скажеш коли стоп? Давай, давай. Все, досить, стоп. Добре. Ми все не пишемо, ми можемо його писати. Ти можеш говорити в нього, він буде з матухальника казати. На цьому. Там тумблер є, вибачте. Що там є? Не поспішай, їдь потихеньку. На триколону трохи тихо. Зараз ми намагаємося об'їхати колону, щоб заїхати наперед ходи і показати вам ходу. Готові платити штрафи за порушення правил? Готові. Люди, ми зараз можемо напорушувати ту скупу, потім мені треба буде оплатити ці всі штрафи. Щоб все по-чесному, так що потім скиньтесь, будь ласка. Дякую. Люди досить дивно реагують, посміхаються. Раз, два, три, четыре, пять, раз, два.
Іди під колону, я буду говорити, щоб пропускали. Ти просто йди попереду трохи. Пропустіть машину з телебачення, будь ласка. Будь ласка, пропускаємо машину. Пропускаємо машину з прямою трансляцією. Пропускаємо, будь ласка, машину. Скажи постійно, будь ласка, пропускаємо машину з прямою трансляцією, хлопці. Нам треба обігнати колону, щоб показати з голови колону. Будь ласка, пропускаємо машину з прямою трансляцією. Трансляція, яка тривала всю ніч Михайлівської площі. Пряма трансляція в інтернет. Будь ласка, пропускаємо машину з голову колону. Ти пробачення, коли щоб знали хто. Пробачення, хто там співали. Слава Україні! Пропускаємо, будь ласка, машину, допоможіть голову колони. Допоможіть, будь ласка, пропускаємо машину в голову колони з прямою трансляцією того, що відбувається зараз тут. Допоможіть, пропускаємо, будь ласка, машину в голову колони. Ребята, давайте без вас! Будь ласка, пропускаємо машину в голову колони. Допоможіть, пряма трансляція. Як ви бачите, людей безліч! Є трансляція? Вайф горить? Горить вайф, працюється. Все нормально, все працює. Ти сам зможеш? Так. Все...
Так, є, є. Все нормально. Все нормально, 20 тисяч. Знімай, знімай, я дивлюсь. Дякую всім, хто нас бачить, спільне бачення разом з вами, спільним коштом, спільними думками. Може поїхати біля колони? Чи їдемо наперед? Ні, трошки пригальмовуюсь, хай колона доганяє. Безпеки України колона зупинилася і скандує ганьба. Ми знаходимося біля приміщення Служби безпеки України. Збігай над драбиною. Аж туди назад збігай і принеси її туди.